Таким чином популяризують здоровий спосіб життя. Звісно ж, ціль даного мероприятия. Звичайно ж, мета цього заходу – це популяризація здорового способу життя. Мета нашого заходу – щоб кожна людина навчилася зі своєю родиною трошки по-іншому проводити вихідні дні. Щоб ми показували своїм дітям нестандартний приклад вільного проводження часу з батьками. У напівмарафоні є окремий забіг для військовослужбовців. Переможець цієї дистанції – 23-річний морпіх Олександр Шмаков. Ще в нас цінні кубки. І сертифікати. Чоловік каже, головний його суперник – він сам. Мені вдалося перше місце посісти завдяки тому, що в морській піхоті все ж таки є серйозна фізична підготовка. Це постійні кроси, забіги, постійні віджимання. Хто вже знає, на кулаках по-любому, як чоловіки. В цілому постійний гард. Це мені і допомогло перемогти. Просто є хороші командири, які можуть чітко поставити завдання, які роблять тебе краще. У забігу серед дітей участь взяла 15-річна Софія Водецька з Нової Одеси. Якщо чесно, трохи важко було, але ми на тренуваннях так само бігаємо. І коли обливаєшся водою, то сили з'являються і краще бігти тоді. Сподобалася фінішна пряма і як обливали водою. Водяну рамку на площі розташовували і в минулому році, і в цьому під час спеки пристрій допомагає охолодитись. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.